Хотіли зерна на 7 мільйонів доларів. Група злочинців намагалася вивезти з України державне зерно, однак їм завадила поліція. Товар, що належить державній продовольчо-зерновій корпорації, збиралася завантажити на судно та відправити компанії-нерезиденту, у якої є заборгованість перед держкомпанією за раніше поставлений вантаж такої ж вартості. Зараз у морському порту Чорноморську проводяться невідкладні слідчі дії. Варто зазначити, що незаконні махінації з зерном у порту були і раніше. Працівники департаменту стратегічних розслідувань поліції викрили службових осіб держпідприємства, які проводили експортні операції із зерновими, продаючи їх за заниженою ціною і без передоплати.